Привітки усім. От хочу вам показати невеличку таку колекцію каблучок. Дивіться, ближче вам покажу. Тут деякі в сріблі, оці от в сріблі. Оці от ці. В основному тут всі в сріблі. Камінці от є натуральні камені. Як бачите, є місячний камінь. Рожевий кварц, от чароїд посередині, ларімар, серафініт, каблучка. Потім це у нас амоніт. Цей от дуже гарний такий теж, як око, да? Тут і малахіт, різні, от, в общем, каблучки. Такі в вигляді метеликів, лабрадор. Аметист, блакитний топаз, бірюза. Це отакий от циркон чорний, рожевий кварц. В вигляді отаких, як друзи цілі. Або тут, от дивіться, теж. Це у нас бурштин, каблучка. Багато різних. Місячний камінь. Це от місячний камінь. Це опал. Австралійський опал в сріблі сердечко. Теж дуже гарна, цікава каблучка. Ларімар блакитний отакий. Тигрове око. Ну, в общем, дуже багато є різних каблучок. Це отаке сердечко аметистове теж в сріблі. Дуже гарно. Такий аметист. Потім з цієї сторони теж є різноманітні. І турмалін, місячний камінь, чорна шпінель. Тут турмалін, це от жовтенький цитрин. Це от чорна шпінель, кому треба захисна. Також такий гранат червоний. Котяче око, теж цікаві, три види. Котяче око, аквамарин. Рожевий кварц. Такі от різні каблучки. Це взагалі трьохколірний. А цей турмалін цікава така каблучка. Три кольори. От червоний, жовтий, зелений. Багато. Це от тигрове око, як монетка. Чорний агат. Це блакитний турмалін. В сріблі такий от блакитний турмалін. Аметист, рожевий кварц. Це от просто така як косичка. А також такі от великі, дивіться, вам покажу. Така от чорний агат, хто любить такі великі каблучки. Також такі от як квітка агат, тут у них регулюється розмір усюди. І от такий ще блакитний агат. Такі от цікаві, класні каблучки. Красота. Це взагалі всередині як друза, як квітка. Оце агат натуральний. Такі от, дивіться, і регулюється розмір. І плюс ще отакі от цитрин ще є поки що в наявності. Камінь мільйонерів. Теж дуже гарний. Така от краса. Теж регулюється розмір. Так от регулюється. Можна декілька розмірів, починаючи 18 і там плюс. Теж дуже гарна каблучка. Також такі можу зробити з різних камінців у мене є. Це у нас ніч Каїру. А можна зробити ще з різних. Там є і місячний камінь. І, ну, заходьте на мої стріми, підписуйтесь в TikTok. Можна буде подивитися. Можливо, щось хтось для себе цікаве підбере. В описі каналу є мій TikTok. Також там є група в Телеграмі. По прикрасам, якщо якісь новинки, я туди скидую. Так що теж можете в описі подивитися, приєднатися, кого що цікавить. От щоб, якщо щось цікавить по цінам, пишіть мені в Instagram, теж є в описі YouTube каналу. Якщо щось, як когось зацікавилась якась каблучка, пишіть. Усім бажаю чудового дня, чудових прикрас, які піднімають вам настрій і здійснення бажань. Усім пока-пока.